Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. Жителю Снігурівщини загрожує довічне позбавлення волі за вбивство односельця. У спальному районі Миколаєва відкрився дріфт-парк. На Соборній площі відзначили День фізичної культури та спорту. Від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення загрожує 49-річному жителю Снігурівщини, якого підозрюють у катуванні та вбивстві 60-річного чоловіка. Тепер прийдеться на колінах в церкві стояти. Він упав. Оту. Я набрав раз води, пух на нього. Він дупля відбиває. Я опять до нього достьобуюсь. Дідюшка лежить руками, ножом немножко, і утюг присутствував, і я включив його, пішов. Ну, коротше, водою отлив. Ви його питали? Ну, так. Да. У ході проведення слідчо-оперативних дій співробітники управління карного розшуку встановили особу підозрюваного. Ним виявився неодноразово судимий за майнові злочини місцевий мешканець. Зловмисник зізнався, що коштів на життя не вистачало. Тому, почувши про те, що односелець отримав гроші за здачу в оренду земельних паїв, вирішив їх забрати. Катував жертву праскою та бив руками і палицею, аби отримати зізнання. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили йому про підозру у скоєнні умисного вбивства з корисливих мотивів. Санкція статті передбачає покарання від 10 років позбавлення волі аж до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Нагадаємо, 10 вересня у Снігурівці у власному будинку було знайдено тіло 60-річного господаря із зовнішніми ознаками насильницької смерті та слідами катування. У спальному районі Миколаєва відкрився дріфт-парк. Його роботою та місцем розташування незадоволена група мешканців кількох будинків, що розташовані поруч. Про це вони сьогодні розповіли кореспондентам Суспільного. Сергій Колесник – мешканець житлового комплексу поруч із дріфт-парком. Чоловік говорить, шум двигунів завдає дискомфорту. Я поважаю тих підприємців, які облагородили територію занедбаного заводу. Проте я закликаю всіх дотримуватися законів України. Є закон України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Згідно зі статтею 24 цього закону, захист населення від шкідливого впливу шуму, неонізуючих випромінювань та інших фізичних факторів. Є допустимі норми максимально допустимого рівня шуму для прибудинкових територій. Це рівень 60 дБ. Тож я вважаю, що наші права порушено. Права 11 будинків, які знаходяться поруч. Наталя Обручкова із родиною живе у мікрорайоні Північний 3 роки. Жінка говорить, до появи дріфт-парку тут було тихо. Очень громкий шум. Дуже гучний шум. Скажімо, якщо працює у квартирі телевізор, то цей шум перекриває звук телевізора. У цьому проблема. І постійний монотонний скрип шин, скажімо, трошки діє на нерви. Тобто це дуже не подобається багатьом мешканцям. Ось сьогодні ми зібралися для того, щоб звернути увагу на цю проблему і хочемо звернутися до нашого депутата по нашому округу, щоб він посприяв рішенню проблеми. Жителі району звернулись по допомогу до свого депутата Миколаївської міської ради Олексія Лєпішева. Чоловік каже, за тиждень матиме відповіді про дозвільні документи. Мною направлені запроси. Я направив запити на те, що тут відбувається. Тут є земельний відвід. Ми зараз з'ясовуємо це питання, хто, коли, кому видав. Можливо, оформлена якась суборенда. Що стосується так званих патентів, насправді з 11-го року Миколаївська міська влада не дає жодних патентів. Тобто просто вбивається вид діяльності, і тоді люди цим займаються. Тим часом у дріфт-парку готуються до офіційного відкриття. Президент Федерації автомобільного спорту у Миколаївській області Олександр Савчук говорить, особисто до нього жоден з мешканців району не звертався. Про те, що шум з парку заважає жителям району, дізнався з коментарів у соцмережах. Я ждав.
Я чекав, шукав, тому що це все наклеп. Я називаю це наклеп, але у кожного мешканця є своя думка. Я був готовий до зустрічі, вислухати. Я така сама людина, я розумію, у мене також є діти. Втім, треба шукати компроміс для цього всього. До мене ніхто не звертався, але я готовий зустрітися. Олександр Савчук говорить, майданчик призначений не лише для дрифту. Тут діти можуть займатися велоспортом, скейтингом та кататись на роликах. Жителі мікрорайону Північний, в разі якщо шум триватиме, готові на радикальні заходи, говорить Павло Гарєєв, який також мешкає поруч. Чоловік надав відео, на якому з балкону його квартири записаний звук із дрифт-парку. Будемо робити пікети під міською владою. Будемо перекривати дороги. Якщо нас не почують, це вже як така крайня радикальна дія. Кореспонденти Суспільного звернуться до міської ради та санстанції, аби дізнатись, чи можуть подібні заходи відбуватись біля житлового сектору та чи витримана санітарна відстань до будинків. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв долучився до всесвітньої акції. 200 людей наводили лад у парку Ліски. Далі кореспонденти Суспільного. Школярі, студенти, небайдужі миколаївці. У день всесвітнього прибирання тут всі об'єднані однією метою – зробити це місце чистим. До акції долучилися і представники Нацполіції, четверо працівників відділу зв'язків з громадськістю. Це місце потребує прибирання, тому що занадто багато сміття, також хащі, які можуть стати загрозою для мешканців міста. І взагалі такі заходи потрібні. Крім того, що це робить чистішим територію, це і згуртовує всіх людей. Тому я вважаю, такі акції повинні проводитися частіше. І ми будемо також долучатися при можливості. Організаторка акції, керівниця проєктів комунальної установи Агенції розвитку Миколаєва Анна Ганжел говорить, всю територію парку Ліски умовно розбили на сектори, а учасників розподілили на групи, видали рукавички, пакети та провели інструктаж. Сьогодні ми зібрались у парку Ліски навколо озера в рамках такої міжнародної акції, яка називається World Cleanup Day. Ця акція відбувається по всьому світу. Понад 160 країн світу сьогодні одночасно виходять на прибирання. Більше того, через 36 годин на Гавайських островах буде завершуватись наша акція, тому що ми живемо у різних часових поясах. Всього на прибирання в парк Ліски прийшло 200 людей, зокрема і військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Солдат строкової служби Руслан Яковенко розповідає про свої знахідки. Ми більше 10 людей вже обрали два сектори. Збирали сміття, бите скло, поліетиленові пакети, бутилки збирали, пластмасові кульки. Там далі шприці валялися. Долучились і миколаївські школярі. Ксенія Білінська, 13-річна учениця школи номер 6, дізналась про акцію від вчительки. Каже, вийти на прибирання корисніше, ніж сидіти вдома. Багато людей, які не дбають про природу. Я не хочу це так залишати і вирішила допомогти. Чому обрали саме парк Ліски, аби долучитись до всесвітньої акції, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Ми є громадянами не тільки України, а громадянами нашої планети Земля, яка має бути чиста. Ми маємо піклуватися про екологію, бо живемо тут, дихаємо тут, відпочиваємо тут, на цій землі, в цих паркових зонах. Парк Ліски є одним з найулюбленіших міст, а фактично, мабуть, одним з найбільшим скупченням людей, які тут відпочивають. Я, не дивлячись на те, що живу в іншому районі міста, сюди досить часто приїжджаю, думаю, так само, як інші наші городяни. Прибирання тривало 2 години. За цей час зібрали 100 мішків сміття. Окремо сортували пластик, папір та скло, аби відправити на переробку. Бюджетних коштів міста тут немає. Єдине, що нам дуже в нагоді, стає допомога КП «Парки», тому що вони також допомагали нам все організувати технічно. І також департамент житлово-комунального господарства, який допоможе нам саме з вивозом відходів. Ну і, звісно, також ми доєднали до цього ще й підприємців. І одна із компаній, яка займається вторинною сировиною, вона також сьогодні буде доєднана до нас. По завершенню заходу учасники відпочивали вже на чистій галявині з видом на озеро. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Сьогодні у Миколаєві відзначили День фізичної культури та спорту. Зокрема, на Соборній площі зібрались спортсмени, чемпіони, призери Олімпійських ігор та переможці міжнародних і всеукраїнських чемпіонатів. Деталі з наступного сюжету. Після відкриття заходу спортсменам вручили нагороду, а вихованці спортшкіл Миколаєва продемонстрували свої навички, в тому числі вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Дар'я Мороз та Марія Білявська. Дівчата багаторазові чемпіонки України, Європи та світу з аерокікбоксингу. Цей спорт об'єднує навички кікбоксингу, акробатики, а також вчить поводитись зі зброєю. У Миколаєві саме вид музичної форми розвинений на високому рівні, і саме наші спортсмени забирають медалі на всіх чемпіонатах. Існує цей вид спорту з 2002 року, а тренує миколаївських чемпіонів Олена Букалова. Підбиває підсумки роботи своїх вихованців. Цей рік у нас досить врожайний. Ми пройшли всі змагання по класифікаціям, чемпіонати України, внутрішньошкільні змагання до чемпіонатів України тощо. Власне, у Миколаєві у цього виду спорту я бачу майбутнє. Скоро вже буде 20 років, як я прийшла в нього з художньої гімнастики. Дійсно, на змаганнях наші вихованці, наші спортсмени перемагають. Ганна Артюгіна 5 років тренується з рапірою. Дівчина – представниця фехтувальної школи. На юніорах фехтую, в основному посідаю призові місця на лізі. На дорослих, на кадетах я ще не виступала. Ми з татом йшли і випадково побачили оголошення про набір до фехтувальної школи. 5 років тому я займалась тенісом і танцями, але після першого тренування залишилась у фехтуванні. Мені подобається. Тренер Миколаївської з дюшор з фехтування Сергій Вершин каже, на Олімпійському уроці на Соборній 8 спортсменів фехтувальної школи. Ось буквально зараз у Миколаєві відбувається чемпіонат України серед юніорів по фехтуванню. Буквально вчора закінчились особисті змагання серед рапіристів і рапіристок. Наша команда, команда Миколаївської області, посіла перше місце у рапірі чоловічій, в жіночій рапірі – друге місце. Ігор Чалюк на спортивне свято прийшов з онуком Єгором. Діляться враженнями. Комунікативний захід. Тут, по-перше, люди знайомляться. Молоді можна обрати вид спорту. Створюється дуже позитивний соціум. На Олімпійському уроці присутній олімпійський чемпіон з фристайлу Олександр Абраменко. Розповідає про труднощі, з якими зіштовхуються фристайлісти України. Базову підготовку у нас в місті є де отримати, але, наприклад, з трампліном справи кепські. Тренуватись дітям нема, на чому доводиться виїжджати за кордон. Адже зараз тільки там можна тренуватись безпосередньо стрибкам. Зараз я відпочиваю. Підготовку розпочну з травня наступного року, але й ми, наша збірна, тренуємось за кордоном. Боксер, срібний призер чемпіонату світу, учасник Олімпійських ігор 2004 року, а нині начальник управління з питань фізичної культури та спорту Миколаївської міськради Олег Машкін розповідає про організацію свята. З обласним управлінням молоді і спорту, міське управління, управління спорту, фізичної культури і спорту міста Миколаєва. Разом проводимо це свято. Зараз тільки розпочався учбовий рік, тобто всі тренери роблять набор учнів, і всі мешканці міста зараз можуть подивитися на ті чи інші види спорту, оприділитися, як кажуть, з вибором виду спорту і записувати свою дитину, приводити їх до спортивних шкіл міста та області. Олег Машкін говорить, надихнути якомога більше людей вести здоровий та активний спосіб життя – головна мета Олімпійського уроку. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання інформація нашого випуску. Бажаю вам вдалих вихідних. До зустрічі в ефірі.